Отже, пропоную почати з такого. Російські окупанти нещодавно просунулися вздовж залізничного провулка на півночі Авдіївки. Про це свідчать геолокаційні кадри від 11 лютого. Разом з цим українське командування ймовірно перекинуло в Авдіївку одну з найкращих бригад, саме третю окрему штурмову. Про це пише Forbes, однак не вказує, з яких це джерел, власне. Звідки джерела? Свіжі сили в Авдіївці начебто намагатимуться відсунути армію Росії від головної асфальтової дороги, що веде в центр міста. Як ви прокоментуєте цю інформацію, якщо, ймовірно, це так? Ну, головна дорога, там, по якій ми все, що треба, перевозимо в Авдіївку для ведення, щоб гарнізон міг вести бойові дії, і вивозимо поранених. Ну, все, що треба, дорога життя, коли сказали, це траса Р-0505, яку ми маємо контролювати фізично, бо вона знаходиться, ну, ми розуміємо, відстань під вогневим контролем ворога, і це не тільки артилерійський вогонь, це навіть вогонь зі стрілецької зброї, з кулеметної зброї, тому що там між північним і південним флангом росіян, які вони, ну, де вони просунулися, намагаються тащити Авдіївку, складає 5 кілометрів. Тобто, звісно, що посередині, як то кажуть, 2,5, це навіть можна з кулемета стріляти. Ну, то таке. Пробачте, поки ця дорога існує, по ній можна рухатись, і да, це вночі, це на великій швидкості, без фар. Ну, тобто, це не така, не такий рух, як може хтось собі уявляє. Це кожен раз це небезпечна дія, але вона необхідна, вона робиться. Якщо росіяни зараз до цієї дороги росіянам залишилось 700 метрів. Тобто, ми казали, 2,5, 700 метрів. Тобто, якщо вони будуть фізично контролювати, то підвозити щось ще буде можливо, але це буде тільки по ґрунтових дорогах, які в таку пору року вони дуже, ну, дуже небезпечні, бо, ну, то, що ще дощ пройде, і там проїхати навіть без обстрілів в день буде важко, а вночі без світла, під обстрілами, ну, майже неможливо. Тому, якщо росіяни посилять там своє групування і спробують робити більш потужні наступальні дії, більшою кількістю людей, скажімо так, техніки, більше артилерійських, авіаційних ударів, то є вже підготовлений план для організованого відводу наших військ з тих позицій. Але це тільки в тому випадку, якщо ситуація стане загрозливою, що наш гарнізон може залишитись без зброї, ну, без боєкомплекту, без всього, що необхідно для ведення бою, і в умовному оточенні. Поки що цього не відбувається, і ми маємо там тримати оборону по декільких причинах. Перша причина – це ми там нищимо дуже велику кількість ворожої сили, живої сили та техніки. За ті дні, починаючи з 10 жовтня, коли почались масштабні наступальні дії росіян в Авдіївці, по сьогоднішній день, з 10 жовтня по сьогоднішній день, там знищено більше 17 тисяч живої сили ворога. Це більше, ніж Радянський Союз втратив під час Афганської війни. Тобто за 10 років війни в Афганістані Радянський Союз втратив приблизно 14,5 тисяч військовослужбовців загиблими. Зараз на тільки за ці дні з 10 жовтня по сьогодні втрачено вже більше 17 тисяч, тобто втрати шалені. Навіть для російської армії, яка велика, там з умовно необмеженими ресурсами мобілізаційними. Тобто це перше, чому це треба робити, бо завдання будь-якої армії під час війни – це нищити армію ворога, це очевидно. Далі – це панівні висоти. Тобто з цього міста, з Авдіївки, можна завдавати артилерійських ударів по місту Донецьк. Це не означає, що ми це робимо, але ми маємо таку можливість, росіяни це чудово знають, тому в Донецьку не будується якихось потужних військових хабів, тобто складів, штабів, просто казарм, скажімо, де могли б розміщуватись військовослужбовці. Хоча їм це, росіянам, дуже хотілося б, бо місто, воно повністю забезпечене теплом, світлом, електрикою, тобто там було б зручно зробити щось таке, але вони не роблять, тому що розуміють, що одразу буде наш артилерійський, а не тільки ракетний удар, якщо треба буде. Третя причина – це знов-таки панівна висота, і відходити, якщо доведеться відходити, нам доведеться відходити на захід не так, як було під Бахмутом на декілька кілометрів до Часового Яру, а відходити доведеться, відійти доведеться на 15-20 кілометрів. Чому? Тому що, ну, Авдіївка – це панівна висота, значить, відповідно, те, що навколо неї – це не панівна висота, а не зина, а відходити на декілька кілометрів і спробувати тримати оборону в низині, це, ну, військовий так робити не буде, це з військової точки зору просто безглуздя.
А наступні, ну, якщо не панівні, то просто висоти, це за 20 кілометрів. Тому якщо будемо відходити, то на 20 кілометрів, це одразу, щоб всі розуміли, хто на що, щоб не лікалися, чому так далеко. Ну, по що далі, ну, в ямі тримати оборону, ну, ніхто не буде. Це наражати на велику небезпеку збройних сил, які там будуть знаходитись. Ну, і можна додати ще четверту причину. Вона витікає з перших трьох. Це, ну, може, не витікає так безпосередньо, але коли нам доведеться звільняти це місто, відсуваючи ворога, нам теж буде важко його вибивати з панівної висоти, на якої вони можуть опинитися, якщо їм вдасться захопити Авдіївку, а нам доведеться відводити наші війська з того міста. Тому така ситуація на зараз, на сьогодні там. Якщо це дійсно там третя штурмова бригада, це дуже добре. Ну, ми мали підсилити там наш гарнізон, тому що ворог тисне, він кидає велику кількість людей, живої сили, техніки. І нам теж треба було підсилюватись. Ну, сподіваємося, що третя штурмова, вона себе показала дуже непогано в інших бойових діях. Люди там такі, як треба, там все добре. І я сподіваюся, що це допоможе нам протриматись там і далі, і не відходити з цієї позиції. І ще два слова, чому росіяни так активно тиснуть, якщо всі розуміють, що це місто має лише тактичне значення, а не стратегічне. Тобто навіть втрата Авдіївки суттєво на всю лінію фронту не вплине. Чому росіяни це роблять? Тому що вони отримали політичний наказ від їхнього політичного керівництва, щоб до початку голосування на так званих виборах президента Російської Федерації 15-17 березня на Росії, щоб у них були якісь переваги на лінії фронту. От одна із переваг, яку вони хотіли би досягнути, це саме захоплення Авдіївки. І їм це треба зробити на початок березня. Ну, не в день голосування досягнути якихось перемог, а за хоча б за тиждень до голосування, щоб показати і підняти популярність чи кількість голосів, які будуть одані за Путіна. Ми ж хоча б розуміємо, що там буде фальсифікація буде шалена, але хоча б картинку намалювати росіяни хочуть, тому їм це вкрай потрібно. А коли прийшла політична вказівка від Путіна, простіше кажучи, з Кремля, то шкодувати людей вони не будуть. Для них набагато простіше, як це не звучить, як це не страшно звучить, покласти сотні тисяч людей, ніж, борони Боже, відкрити рот і сказати, що не треба цього робити, бо це в цьому немає військового сенсу. Це просто втрачене життя наших громадян. Так? З росіянських командирів, ну, ніхто не зможе, язик там в одному місці, вони не зможуть цього сказати, а людей класти вони можуть. Ну, от це для того, щоб ми з вами, пробачте, розуміли, з ким маємо справу, і що, якщо ці люди не жалкують своїх людей, то що вони можуть робити з нашими людьми? Ну, це ми бачили і під Києвом, і в інших містах.